прийшли сюди в кількості там 2-3 чоловік, аби переговорити з священником, аби він перейшов з православної церкви з УПЦ МП Московського патріархату в Православну церкву України. Нас буквально почали виштовхувати і бити в при вході церкви. Я такий самий українець, що я відношення до Росії не маю і також засуджую і Кирила Патріарха. Для чого ця бійня сьогодні? Це принесе користь українцям? Це навпаки на руку москалям. І вони хочуть забрати нашу домівку, по суті. Це, по суті, щоб ви прийшли би до вас вдома. Ми родина, ми сім'я, ми тут родилися, наші дітки тут з малесеньких виросли. Щоб церква була українська, щоб перейшла з московського патріархата на українську. Шляхом прийняття статуту в новій редакції. Якщо заперечень нема, ставлю на голосування. Молитись, служити ворогу, служити тому, хто хоче стерти нас. Для чого це? Я думаю, що війна закінчиться, протистояння закінчиться, і тоді сідати на канонічному рівні, розбирати ту ситуацію. Про перехід я рахую це недійсним, тому що голосувала територіальна громада, а не церковна. А релігійна громада – це є вірні тої церкви, до якої вони ходять, до яку вони утримують своїми коштами. Вони повинні проголосувати. Якщо вони проголосують, що йдемо в ПЦУ, ми з батькою тут служимо, разом з людьми йдемо. Переходу його спорядкування православної церкви України. Для того, аби вся ця процедура відбувалася. Я давно рахую, що потрібно було вже зібрати ці підписи з початком війни ще. Тому мій підпис вже давно мав бути поставлений тут. І я так рахую, я рахую ось так, щоб ми Україна, це наша держава, наша територія. І ми, браття, у своїй сторонці. Цей от храм, ми його, будемо так казати, з 90-го року потихеньку реставруємо, опікуємося ним. Ми всі православні, всі місцеві, тут чужих немає. Так як в соборі ми не хочемо, щоб підставили, а потім розкричали на все суспільство, що тут б'ють. Ми ж воюємо з нашими, як сказати, недобрими сусідами, і чому ми маємо ходити тоді в їхню російську церкву? Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Ми маємо в Україні єдину помісну православну церкву України з її предстоятелем Блаженнійшим митрополитом Епіфанієм. На сьогоднішній день ми маємо цю церкву, вона є канонічна, вона є самокерована, вона не керується ніким іззовні. Наративи Москви, вони працюють досить потужно. Росія, вона запускає дуже потужно пропагандистську машину, вони працюють також і через церкву.